санкції проти Росії скасують тільки після того, як Москва припинить втручатися у політику інших країн. Такі умови озвучили в американському Сенаті. Представник від штату Аляска Деніел Саліван наголосив, що зняття санкцій напряму залежить від дій російської влади. І, можливо, лише якщо Москва відмовиться від спроб підірвати демократію США і не втручатиметься у внутрішні справи інших держав, зокрема України. Нагадаю, тиждень тому глава Мінфіну США Стівен Мнучин заявив, що нові антиросійські санкції запровадять уже в найближчі 30 днів.